Покидаем студию «Вечер», но гости нашей студии сегодня – семья Мандруковых, Иван, Андрей, да, Тата Глобцев, Данил Сергеевич. Покидаем вас в нашей студии. Здравствуйте. Ну рассказывайте, как начали свою зерковую карьеру? Что все началось? Все было в школе, в дитячому садочку, як и прийшли в установку, пам'ятаєте? Звичайно. Ну, в перший раз це ми були в дитячому садку, і ми от спочатку читали вірші. І всі дітки дивилися на вихователів, а ми подивилися на батьків. І батьки побачили, що ми можемо співати, що у нас є якісь дартики, що ми не дивимося на вчителей, і ми можемо і співати, і танцювати ми самі. Так, і ось пройшло 2 роки, і ми почали, перша пісня наша була «Серце к серцю», це на голос діти. Ось з цієї пісні все і почалося. Ми, батько навіть не знав, ми зайшли в Google, пробили конкурси, які черкаські, і ось потрапили на конкурс «Голос діти». І ось так з цього все почалося. Я хотів додати, ми знімали до цього відео 4-5, і вони мені відправили це відео. А менеджери, які «Голос діти», вони подивилися, і навіть є такий момент, от, навіть запис є такий, що Костянтин Мілазов, ну давайте, зажгіть, дайте жару. Ну вони дали жару, і взагалі ми. Девятки сердечки из 5000 участников. Почему в проекте «Голос дети» ваш выбор впал самый на Тину Карп? Она вам близка по жанру, она просто вам подобается, как у канала «Сечи». Почему самый Тина Карп? Ну, это краще батька скажи. Ну, она просто Тина Карп, она близка по исполнению, по манере. Это R&B, рэп, мы ближе к этому стилю. Вот. И, ну, вот Олег Скрипка – талантливый певец, народный, ну, спора нет. Светлана Лобода тоже звезда и реально интересные клипы. Но нам именно была Тина Карп ближе. Мы так с семьей решили, что если нам повезет и она обернется, то мы пойдем к ним. Ну, повернулись 3 тренера, и мы все равно пошли к Тине Карп. Зараз, после закінчення проекту, вы как-то поддерживаете с нею зв'язки? Ну, звичайно, ми до проєкту підтримували, але зараз вже Тіна Карп, ну, свої концерти, у нас свої, і нам просто не виходить, я думаю. Да. Ваше життя якось після участі в проєкті змінилося? Можливо, там стали впізнавати на вулиці, важко виходити на подвір'я? Чи... На дівчата почали заігрувати, підходять до нас автографи, ми, звісно, їм даємо автографи. Фотографуємося з ними. Там все навіть приємно. А ваша якась така музична кар'єра на успіх в навчанні впливає? Чи навчання якось так трохи на інший план відійшло? У нас вийшло 2 місяці, ми, ну, посчитали, пропустили школу, коли були іменно на «Голос діти». Ну, я вам скажу, вони, у них активна життєва позиція, активна, вони лідери. Тобто, тому вони догоняють учебу, где-то лучше, где-то хуже. Но для развития личности, то есть этот конкурс именно имел колоссальное значение вот для них, вот как для молодых людей, как выбор профессии. 100% конечно нет, что мы будем именно певцами, потому что у нас 7-8 месяцев уже идет мутация голоса, и мы как бы сейчас присматриваемся. Но вот мы как бы начинаем вести различные мероприятия, как шоумены. Они, да. Вот, поэтому мы именно сейчас движемся в этом направлении, именно как ведущие шоу-программы. Где-то так. Да, с нами скучно не бывает. Это точно. Да. Як складаються ваші взаємовідносини з однокласниками? Тому що ви зрозуміли, на їхньому фоні виділяєтесь, до вас більше уваги. Вони в вашому такому зірковому житті трохи заздрять чи навпаки підтримують? Ви знаєте, я вам скажу, що вони які в школі, такі на вулиці, такі на сцені. Да. Вот это, что, ну, мне нравится в них. То есть они не играют кого-то. Они вот какие они в школе, какие они на улице, такие они на сцене. Вот, вот, вот в чем их фишка. Я думаю, именно Мелазе это и заметил. Так как, ну, именно от него зависело именно на приглашение на сам конкурс. Ми знаємо, що ви про те, знаємо про те, що ви, як і більшість українських зірок, зробили свій внесок у допомогу бійцям АТО. В чому він виражався? Розкажіть нам. А ми співали ось на благодійному концерті біля Домторгівлі. Тому що, ну, це реально важливо, зараз така ситуація, тому ми вважаємо, що треба підтримувати. Да, тому що вони захищають нашу країну ж. Да. Треба їх підтримати, я гадаю. Да, то ми ось теж виступали,
близько 4 разів. Так? Любаю теж так, виступаю. Любаю теж. Да, ми за це гроші не беремо, нам це наоборот в кайф. Ну, наступне питання до тата. Розкажіть нам, як виховувати зірок або майбутніх, мабуть, великих зірок української естради? Я би не сказав, що якісь зірки, отака зірна життя і все остальное. Я стараюсь просто, щоб у них було направлення реалізувати себе як личності. Звісно, «Голос дітей» – отличний старт. Тобто, допустим, ми там не побіділи суперкубок, там, не заработали каких-то денег, но для становления личности, вот для них это было очень важно. То есть они почувствовали свои силы и сейчас максимально их реализовывают в своей жизни. Не обязательно в шоу. Допустим, вот мы семья риэлторов, вот, они помогают нам по работе, помогают по дому. У них появилась ответственность, они поняли, что надо, чтобы что-то добиться, постараться. То есть мы с женой стараемся везде их поощрять в этом вопросе, в денежном вопросе, ну какие там, то есть. Вот поэтому они нам помогают, я доволен ими, я горжусь, что у меня такие сыновья. Ви взагалі підтримуєте такі от музичні починання хлопців і їхні плани на майбутнє все-таки продовжити таку от свою діяльність? Чи можливо ви бачите їх такі більш, скажімо, можливо, серйозні професії? Чи можливо в них, крім співу і вокальних даних, є якісь гарні, скажімо... Знаєте, я вам просто скажу, що вони наблюдають за нашою життю. Ну, вони ж слышать наші переговори, общення з клієнтом, общення з клієнтами по недвіжності. Поэтому у них это все откладывается, они даже бывают, папа, тут надо так и так и так, я думаю, ну что, ребенок там, потом, а действительно, да. Вот, поэтому, будут ли они шоумены, будут ли они риэлторами, будут ли они ведущие, вот, это время покажет. Сейчас мы вот именно работаем как ведущие, как шоумены, как ведущие, потому что с ними скучно не бывает, вообще не бывает, абсолютно не бывает скучно. Хлопці, і наостанок, можливо, ви все-таки щось би зімпровізували в нашій студії? Yes. Трошки. Давайте. Это именно будет посыл от именно міс України. Пускай победит самая красивая, очаровательная. И это как бы обращение ко всем красивым девушкам. Вот сейчас в студии сидит самая замечательная тоже девушка, обалденно красивая. И вот именно в адрес обалденно красивых девушек они сейчас зачитают. Аня. Слышь, вы что такие дерзкие, а? Йоу, респект Симану и Натану. Ты что, зачетный, ты человек заводит мою маму. Вопрос конкретный, бейба, вопрос корректный. Вы что такие дерзкие, лови ответку. Вас так интересует, из какого теста вы офигенные. Вы принцесские. Вы королевы, ну. Вы мисс планеты. Да, Вася, эй, они такие, слышь, вы что такие дерзкие. Вы что, планета? Yeah. Конец. Ми дякуємо, що ви стали гостями нашої студії сьогодні. Ми бажаємо вам реалізації всіх ваших задумів і будемо активно слідкувати за всіми вашими досягненнями. Глядачам нагадаю, що сьогодні гостями нашої студії була сім'я Мандрикових. Дякую, що були з нами.